Такий хлеб, типа батон чабата. Да, в Франції чабата, його дуже завжди покупають. І там є сезон пікніків. Так, круто. Ну що ж, я думаю, що будемо починати, і сподіваюся, що ви дізнаєтеся також нові факти. І що ж, і так, хто знає, яка столиця у Франції? Париж. Так, правильно. І це не просто столиця, але й найбільший, найпопулярніший туристичний центр Франції. Також Париж – це столиця моди. Так, також, якщо ти захочеш залишити собі. Ой. Так, вибачте, у нас іде презентація, так, тому що у мене трошки погано працює інтернет. Усі бачать презентацію, яка зараз на екрані? Ні? Нема презентації? Є презентація. Є? Ні, добре. Так. Так. Нема, я не бачу нічого. Так, давайте, може, спробую. Дірки, це не екран, білий квадратик Ну і так, це і є так. презентація, добре. А, значить, видно. Тоді добре. Так, Париж не завжди був найромантичнішим містом Франції. Колись він називався Лютеція і був древнім келтським поселенням. Також, може, хто з вас полюбляє кататися на велосипеді? Чи колись катався на ньому? Я обожнюю велосипеди, і я на ньому каталась. Супер. Але в Круто. Франції не була. Тому що у Парижі, у столиці, серед населення дуже популярно велотранспорт. І для зручності і безпеки у столиці є багато велодоріжок та багато пунктів, де можна орендувати велосипед. Так, і ви, мабуть, не повірите, але у паризьких парках можна побачити бджолині пасіка. А багато парижани після відвідування курсів пшеництва встановлюють вулики у себе на балконах. Уявляєте, якщо у вас на балконі буде вулик? Також Франція це приблизно такого ж розміру, як деякі штати в США, тобто вона достатньо велика, і населення також дуже велике. Так, а Ейфелева вежа в Парижі отримала звання найвищої штучної структури в світі, і вона залишалась на першому місці протягом 40 років. А якщо ось тут якраз ви можете побачити Ейфелеву вежу, якщо хтось може не бачив її. Також національний гімн Франції він дуже популярний, і ви могли його десь почути. Так, вона називається Марсельєзою, тому що це була перша пісня солдатів, які прийшли з Марселі до Парижа для підтримки революції. Так, а перше метро у Франції з'явилося ще в кінці 19-го століття в Парижі. Також, ось тут можна побачити герб Франції. Я думаю, що ви всі Так, знаєте. слайди не примикаються. Зараз хвилинку. Зараз ви бачите цікаві факти про Францію, так? Блакитний екран з білим. Зараз. Давайте я спробую заново запустити демонстрацію, бо таке іноді буває. Так, Хвилинку. нічого страшного. Так, а хтось був у Франції або, може, має таку мрію побувати там? Так, Це зараз. Марія. Так, хвилинку. Зараз бачимо. Так, зараз працює. Добре. Так, на чому я зупинилася? Так, герб Франції. Я думаю, що багато хто з вас знає, що герби вони постійно щось символізують. І у Франції він символізує справедливість, милосердя та співчуття. Так,
а найбільш відвіданою пам'яткою в Парижі є не Ейфелева вежа, як могло б здатися, і навіть не Лувр. Це Паризький Діснейленд. Так. І так, дуже цікавий факт, насправді, що картопля була заборонена у Франції в період з 1748 року по 1772 рік. Це майже 24 роки, якщо не помиляюсь. Вона, її не можна було їсти, та не можна було садити десь. Я не уявляю, що б у нас було заборонено картопля. Чому? Я насправді не знаю. Це... Тому що вони думали, що це якась отрута. Так, може бути так. Ой. Так. Франція є батьківщиною першого масового виробництва кульових ручок в світі. Так, насправді це трохи дивний факт, але так і є. Так, зараз бачать інший слайд? Угу. Так. Франція вважається батьківщиною готичного мистецтва. Воно спочатку було відомо як французьке мистецтво. Також вона є батьківщиною архітектури в стилі бароко. Ось ця ліва картинка, тут ви бачите будівлю у стилі бароко. Хтось коли чув про бароко взагалі? Так. Так, ми зараз це у школі на уроках мистецтва розбираємо. Це круто. Так. Ще дивний такий, а може не дивний факт, що виходити заміж у білому платі – це саме французька традиція, яка пішла з 1499 року. Також один закон Франції, що там не можна фотографувати поліцейських та поліцейські машини. Так, дуже цікаво. Париж часто називають містом світла. Так, також Париж – це світовий лідер за кількістю ресторанів, удостоєних 5 зірок Мішлен. Я не знаю, знаєте ви, що таке Мішлен? Зірки Мішлен? Хтось може чув? Хвилиночку. Я колись чув. Так, зірки Мішлен – це взагалі такий дуже рівень, що там одна зірка – це гарний ресторан, дві зірки, то можна змінити свій маршрут та піти саме у цей ресторан, а якщо у ресторана три та більше зірок Мішлен, то можна запланувати окрему поїздку заради тільки цього ресторану, тому що дуже якісна продукція та якісь дивні, може, блюда. Так, продовжуємо. Також у Парижі з'явився перший в світі маршрут громадянського транспорту, і це сталося ще в середині 17 століття. Так. Довгий батон з хрустою скаринки зараз відомий по всьому світу як багет, був придуманий пекарями Парижа. Ой, так, я думаю, що у нас хтось намалював. Давайте... Так, це майже багет, але він... Так, схоже. Так. Також... А я... Нічого страшного. Добре, давайте домовимося, що ми не малюємо, коли презентація або якась демонстрація екрану. Також, на правій картинці ви бачите музей Лувр. Це така, воно трохи схоже на скляну піраміду, що стоїть біля Лувру. Вона була встановлена, в повагу стародавнім єгиптянам за їх дивовижну культуру. Я тому, що вона так, вона дуже схожа на піраміду. Так. Я не думаю, що... Хтось думав, що це якраз через Єгипет. До речі, хтось дивився, знає мультик «Леді Баг та Суперкот»? Звичайно. Так, пам'ятаєте, що вони теж були? Я його дуже багато раз передивлювалась. Цей мультик придумали росіяни. Так? Так. Сподіваюся, що ні, але як є. Пам'ятаєте, вони теж були у Парижі? Так, вони жили там. Так, добре. Так, зараз хвилинку. Тут і ось ще прапор Франції. Він також символізує справедливість. І що ж, зараз ми поговоримо про один з найпопулярніших парків розваг – це Діснейленд.
Може, хтось там був, чи в когось мріє там побувати? Я була там. Я хочу там бути. Саме у Парижському, чи я ж дізнала не тільки у Парижі? Я була у Парижському Діснейленді. Круто. Вау. Я не була, але мрію не побачити цих Мікі Маусів. Ну що, зараз ми якраз будемо про нього говорити. О, ні. Так, хвилиночку. Один з найпопулярніших героїв – це якраз Мікі Маус. Його можна бачити повсюду. Та в нього, актор, який його грає, в нього аж 290 костюмів. Це дуже багато. А у Міні Маус є лише 200. Уявляєте? Так, а якщо ти захочеш залишити собі на пам'ять частинку Діснейленду, то можеш купити цеглинку з цього парку за $150. Уявляєте? І що можна купити? Цеглинку. Це як, ну, як камінець, такий можу так сказати. Кирпич. Такий шматочок Діснейленду. Так. А коштує аж... Шматочок світу Діснейленду. Так, за $150. За таку цеглинку? Боже. Люди. Але я думаю, можна це, якраз це, якийсь кам'янець. Дуже, дуже крутий, навіть комп'ютер можна купити. Так. От там у Діснейленду? Ну, я думаю, що за таку суму. Mm-hmm. Що ж, у парку є пожежне депо. Та на його другому поверсі видно кімнату Волта Діснея. Коли він був жив, люди розуміли, чи є каскар в парці, якщо там є, якщо там горів світ. Світло горіло. Так. У Діснейленді існує правило під назвою No Such Kids. Якщо співробітник бачить, що дитині сумно, або вона плаче, то пригощає малюка морозом та іншими солодощами. Також цікавий факт, що у парці не продають жуйку, оскільки не всі відвідувачі доносять її до урни і можуть прилепити її на стілець, на стул, ну, на стол, на стілець, або кинути на підлогу. Через це вона може прилипнути до одежі або до обуви. Також там не продають арахіс. Це пов'язано з тим, що багато кого є на нього алергія. Так. І це небезпечно, тому що хтось може не помітити, що там арахіс. Так. Так. Біля замку сплячого красуня зарита капсула, всередині якої захована таємнича записка. Прочитати посилання здається лише, коли парку виповниться 80 років, в 2035 році. Це капсула часу, таке іноді у школах роблять. Може, хтось з вас робив це? Ні! Ну, я чого? Такого не робила. Ну, тобто це такий шок, в котрому є якась записка, і відкриють скоро. Ну, до речі, так, це скоро, це через 10 років. Не, да, надо ще давно і прожити, щоб її достати. Так, далі. 12 років. Ну, так. На атракціоні The Haunted Mansion, це, ну, така дуже страшна будівля, знаходиться аж 999 привидів, які постійно лякають відвідувачів. Але якщо відвідувач ні разу не злякався, то отримає подарунковий сертифікат безстрашного переможця. Ви б злякалися 99 привидів? Ну, я не знаю. Дивлячись, які вони. Я б навіть одного скажу. Покажіть будівлю. Ця будівля є картинка у Кахуті, тому ми пізніше побачимо. Так. Так, а для того, щоб атмосфера в Діснейленді була реалістичною, на територію парку спеціально встановлені ароматизатори. Вони розпилюють приємні запахи моря, гарячих пиріжків, лісу, квіткового гаю і підпаленого дерева. Це щоб було більш комфортно знаходитися там. Так, я думаю, що це дуже круто, якщо ти гуляєш, наприклад, якщо ти знаходишся в світі, там, де є джунглі, і відчуваєш усі аромати.
Так, і якщо ти потім десь почуєш цей аромат знову, ти згадаєш Діснейленд. Так. Також є, може, хтось знає, є фільм «Індіан Джонс». І в парку так. є його мир. Ну, як мир Індіана Джонсу, в якому знаходиться справжненький реквізит, як у фільмі. Також там є дуже цікавий ну, як парк пірати Карибського моря. О, я знаю пісню. Знаєте, яка вона там? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось така. Так, це правда. Легче в Spotify знайти. Чим повторити. Так, також найчастіше гості парку купують такий аксесуар, як вушка Мікі Маус або обруч Міні Маус. Я думаю, що ви можете їх побачити тут на картинці. Тобто це такий малий з бантиком або такі прості. Так. Також у Діснейленді живуть 200 кішок. Вони справжні співробітники парку, адже захищають територію від гризунів. І ще, наприклад, в тому ж Індіані Джонсі можна побачити зображення Мікі Мауса. І він є дуже багато в інших частинах парку, як відсилка до нього. І, до речі, про частини парку зараз ми покажемо, які є. Перша – це країна Фантазія. Там, ну, це не прямо по якомусь фільму, але там, наприклад, є багато чого пов'язано з Алісою в Страні чудес та іншого. Так, також є країни відкриття. Так, там більше на тематику космоса. Також це прикордонна країна, але я не впевнена щодо перекладу, бо сайт мені видав так, але там трохи інша, мені здається, назва. А чому вона там і така розвалена? Ну, це така, як вона так йде. Там є американські, як маленькі американські горки. А, типу, це такі американські так. горки? Ну, так. так. А також є країна пригод, бачите, такий корабель. Так, мені здається, що це якраз пірати Карибського моря. Пірати Карибського моря. Так. Скоріше за все, так. Ну, на цьому наша інформація закінчується. Що так. з вам сподобалося більш всього? Чи може... А де ж то зараз? Він буде трохи пізніше. Ви його побачите, ми вам скажемо, коли ми до нього дійдемо. Який вам факт більш всього сподобався? Країна пригод. Країна пригод. Мені сподобався факт про Мікі Мауса, а не про привидів. І теж. Так, зараз ми переходимо до частини Кахута, тому вам потрібно, ну, буде зручно, якщо ви візьмете інший гаджет, інший пристрій, тому що якщо у вас буде зум та окремо Кахут, буде так зручно, зручніше. Так, але якщо немає, то нічого страшного, треба відкрити можна сайт Кахут. Можна через розділення екрану. Так, можна відкрити сайт, або якщо є у вас додаток, але можна і через сайт Кахут. Зараз Ульяна напише назву, так, щоб ви не помилилися. Так, там є дуже Кахут. Схожий сайт, але про меблі. Тому перевіряйте, на який сайт ви заходите. Так, зараз я увімкну екран. Ви бачите? Так. Добре, старт. Так, нам треба лайфгейм. Я думаю, так. Угу, добре. Сподіваюсь, мій інтернет зараз витягне Кахут, то все буде працювати. Так, а поки що... Так, класик. Так, це має... так. Це зараз буде. Вам потрібно усі відкрили у себе Кахут. Так. Я не можу. Так, хвилину. Так, можна просканувати QR-код або написати PIN. Давайте напишу Так, давайте ми з вами домовимося, що коли йде запитання, ми задамо мовчки, тому що ми не підказуємо один одному, а
можна говорити про питання після нього та обговорювати якось. Так, скільки нас повинно зайти? Так, нас повинно зайти на 7. Але я забула, куди потрібно вносити код. А там на сайті ви відкрили сайт? Я додаток відкрив. Так, або додаток. У мене щось немає ніякого сайту. Ти написала, або ти написав в чаті, ну, точно написала в чаті. Я написала в чаті назву сайту. Так, треба у Google або інший браузер. Safari чи інший щось. Якщо в когось не виходить, то ви кажіть, щоб ми швидше могли почати вікторину. У нас там є буде час, але ви не хвилюйтесь, ви можете не поспішати. Я готова. Добре. Так, добре. Кому я хочу просто допомогу? Дивитися ок, тому що я не можу. А ми можемо тобі допомогти або, може, твої батьки? Якщо хочеш, ти можеш зараз відсканувати QR-код, який Льори виконує. Бачиш QR-код? Я перед телефоном. А в тебе немає іншого пристрою? Так. Да. Ти можеш з цього пристрою, ти можеш вийти, ти можеш просто смахнути Zoom та зайти в Safari. Так, ти але можеш... не вийти сам але через... Але немає цього сценарії. А Google може? Ні, Google теж. Також немає? Також. Ну добре, тоді можеш Опера. Дивитися та Парпо. У себе, або, наприклад, у Яні, у окремий чат, у Zoom можеш писати відповіді. Так, у нас будуть там кольори, ти можеш писати там красний, червоний, синій, але головне до мене. Просто щоб так, не у весь чат, а саме особисті повідомлення. Так, хто ще не зайшов? Ви кажіть, якщо вам, що вам допоможемо. Я. Так, яка в тебе проблема? Я довго не заходила в кафу, та я забула, куди потрібно ввести цей код. А у тебе додаток або сайт? Дивлюсь, на мене на сайті взагалі нічого у чаті немає. Давайте я ще раз напишу. Так, я ще раз напишу. Треба сайт та... Так, вибачте за музику, вона знову грає. Я, на жаль, не можу її нікуди подіти. Так, я ще раз написала. Можете або сканувати, або спробувати написати назву. У вас буде такий фіолетовий довідний сайт. І ви там вам потрібно нажати на вивісти код. Так, зараз я... Працює екран, так? Добре, хто просто дивиться, але краще, якщо ви дивите. Я буду ставити там красний, або... Давайте ще хвилинку заходимо. Можна я скажу? Я буду ставити, якщо потрібно, але красний. Або чорний, як потрібно. Хто ще не зайшов, бо тільки поки що дві людини сказали, що вони будуть. Нам ще повинна та людина дивитися, бо дві людини будуть дивитися просто. Давайте ще почекаємо хвилинку, а потім починати. Ну, хто буде дивитися, напишіть мені, будете повідомлення або до Льори. Так само у Яні, тому що у мене немає повного зараз відкритого зуму, то мені незручно буде. І давайте пишіть мені, і може перевіримо вашу, може вас... Так, всі зайшли, добре, починаємо. У нас 30 питань, тому будьте уважними. Так, Франція. Так, перше. Яка столиця Франції? Ну, це, напевно, всі знають. Так, червоне – Рим, жовте – Київ, блакитне – Париж та зелене – Братислава. Париж!
Ми не кажемо. Ми мовчимо, добре, як мишки, тому що це підказка, а це не дуже гарно. Також, хто просто дивиться, ви можете писати мені якесь повідомлення, як мені можна обрати, кому їх слати, та можемо перевіряти, як ви відповідаєте. Так, тому що коли ви кажете, бачите, ще не у ці відповіли, якщо ви не знаєте відповідь, то страшного, клацайте куди завгодно. Може, зможете інтуїцію. Так, але головне, ми не підказуємо. Так. Так, головне, навіть якщо ви не знаєте відповідь, то відповідайте хоч якось. Так, правильна відповідь – це Париж. Це я відповіла. Супер. Так, йдемо далі, поки нас Поліна на першому місці. Чи Франція є у складі ЄС? Це Європейський Союз. Блакитне – це правда, червоне – це ні. Так, наскільки я пам'ятаю. Ну, давайте домовимося не казати відповіді, поки всі відповіли. Так, хтось п'ята людина не відповідає чомусь. Щось трапилось? Хто там у нас не відповідає, сиди мовчки. Так, правильно, це вона є у складі ЄС. Так, добре, зараз усі відповіли. Так, третє питання. Що повинен зробити працівник Діснейленду, якщо дитина плаче? Червоне – не реагувати, жовте – дати морозиво або солодке, блакитне – знайти його батьків та зелене – дати піти під затильник. Так, тут є питання про те, що ми говорили факти, а є якась на інтуїцію, тобто або на знання саме ваше. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Якраз ви зможете перевірити свою інтуїцію. Так, і у нас тут хвилини на кожне питання. Можна відповідати швидше, тому що якщо ви швидше відповіли, то вас... То у вас більше... Так, правильно, це дати морозиво або солодке. Я написала морозиво. Супер. Щоб не тратити час. Скільки треба заплатити за цеглинку в Діснейленді? Червона – $100, блакитне – $150, жовте – $250, зелені – $200. О, вибачте, я не помітила, я переплутала. Так, правильна відповідь – 150. У мене збилися настройки. Вибачте, будь ласка, ви усі відповіли правильно. Це у мене неправильно стоїть. Ну, головне, що усі відповіли правильно. Так. Так, добре, йдемо далі. П'яте запитання. Скільки кішок живе у Діснейленді? Червоне – 50, жовте – 10, блакитне – 70, зелене – 200. 200! Ой. Так, не кажемо. Можна вимкнути мікрофон. Так, правильно, це 200. Так, давайте домовимося не підказувати, бо думаю, що ці, хто проходять три, так буде цікавіше. Так. Я вам написала, Настя. Добре. Шосте. У Франції заборонено фотографувати поліцейських. Червоне – неправда, блакит – неправда. Знову написала. Добре. Не. Ти у Яні пишеш або мені? Я вам пишу, Настя. Краще у Яні, тому що я не бачу чат зуму. У мене так. Тільки зараз маленька. Ой, вибачте, я не знала. Нічого страшного.
Так, як можна було дізнатися, чи є зараз у Діснейленді Волт Дісней? Червона прапора була іншого кольору, жовта, про це казали персонажі, та блакитний по світлу. Правильно по світлу? Так, в нього ж була кімната якраз в Діснейленді, і якщо горів світ, то він знаходився в Діснейленді. Так. Перший громадянський транспорт з'явився у Парижі. Блакитне – правда, червоне – неправда. Так, це правда. Ну, один з перших. Так. Так, дев'яте запитання. У якому музеї зберігається Мона Ліза? Сподіваюсь, ви усі знаєте. Так, червоний Лувр, жовтий – Національна галерея, галерея, блакитний музей Орсе та зелений музей Ван Гога. Правильно, це Лувр. Навіть не встигла дочитати. Я теж, воно дуже швидко. Ну, ні, я думаю, що... Так, просто якщо усі відповідають, то воно перемикається. Так, автоматично. Але якщо ви не знаєте, то ліпше трохи поміркувати, щоб, ну, правильно, може, ви зможете відповісти. В цьому атракціоні знаходяться привиди. Скільки? Червоне. Так, от і фотографія цього атракціону. Блакитне 90, зелене 99 та жовте 500. Ось якраз цей атракціон. Це як виходить? На кожному шагу привидіння або на кожному місці? Мабуть, ти стоїш там у маленькій кімнаті, у тебе отак от як іголки привиди. Так, ну, правильно? 999. Ми ж казали, що їх дуже так багато. Ульяна. Так, да, ти правильно відповіла, супер. Я думаю, що там, знаєте, коли ти йдеш, просто і там вискакують привиди. Бо... Так, мабуть. Ну, ось можна я потім кажу на кожному шазі. Так. Наступаєш привід, дивишся у потолок, привід направо, голову повернув, привід. Дивись, які ноги, привід. Так, 11. Які головні герої Діснейленду? Червоний попелюшка, жовтий Міні і Мікі Маус, блакитний сім гномів та зелений Скубі-Ду. Це Міні і Мікі Маус. Супер, правильно відповіли. Париж – це світовий лідер за кількістю ресторанів, удостоєних 5 зірок Мішлен. Блакитне – правда, зелене – неправда. Так, це правда. Правда. До речі, спочатку Мішлен – це був такий путеводитель взагалі по місту, а потім тільки стало тільки по ресторанам. Так, тому і кажуть, що у Франції дуже смачна кухня. Скільки костюмів у Мікі Мауса? Червоне 270, жовте 310, блакитне 290 і зелене 100. Там у Мікі Мауса. Так, тут обережно. Діана, я вам присилала. Так, правильно. Там 290. А хто ви... Ні, не кажемо, добре, не кажемо. Вибачте. Це я мовчу. А скільки костюмів у Міні Маус? Це якраз питання, як я хотіла задати. Могла промовити. Червоне 290, блакитне 250, жовте 200 та зелене 210. Так, правильно, 200. Тому я думаю, що ви можете не поспішати, у нас є ще час, тому... Так. Бо тут є такі трохи іноді складні питання. Тому бути уважним. Так, 15-та. Париж став одним з перших міст світу, де встановили вуличні ліхтари. Червоне. Неправда, блакитне правда. Так, це правда. Я правильно написала. Так, супер. Так, 11 правильних відповідей підряд. Дуже добре. Так, це дуже багато. До речі,
У нас буде питання про місто світла? Мені здається, ні, я не пам'ятаю. Мені здається, це якраз тому, що Париж називають містом світла, якраз тому, що в них дуже багато вуличних ліхтарів. Так. Мільйон. Головний храм Парижу. Блакитне – собор Паризької Богоматері. Червоний – Мілеанський собор. Тут якраз ліпше треба поміркувати, бо це на інтуїцію. Не хвилюйтесь. Або якісь незнання, тому що ми наказали цього. Так, це ще багато часу. Рольний собор Паризької Богоматері. А хто знає його іншу назву? Ніхто не добре. Так. Так, правильно. Я вирішила написати саме цю назву, тому що то важко вимовляти. Так. Йдемо далі. 17. Довгий батон з хрусткою скоринкою – це червоний круасан, жовтий багет, блакитний бородинський хліб та зелений бейгел. Правильно, багет. Хто знає, що таке бейгел? Я думаю, що багато хто його може скуштував, але просто не знаю назву цього. Це як такий... Ульяна, я вам ще раз присилала. Угу. Нас вона встигла тоді записати. Нічого страшного. Ну, якщо я помиляюсь, то бейгл це як бублік, наче. Так. Просто він його часто розрізають. Угу. В парках Парижу можна побачити бджолині пасіки. Червоне, неправда. Блакитне, неправда. Це, до речі, на фото один з парків. Так. Мене таке питання. Я якраз зайшов, коли ви про це розповідали. Добре. Мене ось таке питання. Хто любить бджол? Який продукт був заборонений? Знаєте, деякий час це картопля. Так. А хто б зміг так без картоплі? Ніхто. Цих 20 років. Я дуже люблю. Я не можу без картоплі. Я дуже люблю пюрешку, і я люблю їсти картоплю з маслом. І в мене ще питання. Я люблю картоплю по-селянськи. Бачите? Так, вона смачна. Я теж люблю. Ось в мене питання. Може, хтось боїться бджол, чи навпаки її полюбляє? Бо я люблю бджол, вони гарні. Я дуже багато бачила бджол. Але я їх трошки побаюся. А я ось боюся очень. Ну, так, ось вони більш такі агресивні, тому що якщо бджола вас вкусить, вона одразу помре, а ось ще буде жити. У мене якось... Ти може хоч 90 раз пожалити, і нічого не буде. Так, у мене якось... Я хоч і боюся. Укусила оса, це було дуже неприємно. Ну, взагалі, бджолами... Ну, бджолам незачем кусати просто так. Так, так, вони дуже дружелюбні. А смисл, один раз укусив і... Так, добре, давайте відповідати. Виходить, це заміж у білому платі, це французька традиція. Блакитний так, а червоний ні. Добре. Це так, правда. Ще раз правильно є. Супер. Так, поговорити про Парфрансу. Тут я не можу вам пояснити, тому я навіть не знаю, як... Уважно дивитися. Треба. Ми декілька разів показували. Я тут почти всіх одна, кроме жовтого. Жовтого, коли будуть в Фінляндії. Так, вони тут схожі. Дуже багато, до речі, плагів саме
з блакитного з біло-червоним. Правильно. Так, вже одна секунда, та правильно, це блакитне. Хто пам'ятає, що він обозначає? Справедливість. Так, це правильно. Страдання. Ні, це вже трохи про інше, але ось якраз прапор, то він це справедливість. Молодці. Так. І незалежність. Париж вважається світовою столицею моди. Блакитне – правда, червоне – ні. Так, правда. Ну, також ще Італія, мабуть, там, Мілан. Так, я думаю, що Мілан також. А може хтось ще хоче побувати, наприклад, в Мілані, чи... Чому Мілана завжди виграє? Хто? Мілана. Так, добре, йдемо далі. 33 питання. Мілана – це ім'я. Так, зараз таке питання, ми про нього не казали, я вважаю, всі знають, у Франції йдеться лягушок, так або ні? Так, на фото це інша страва, я спеціально поставив, що вас... Ну, про іншу страву я знаю, а про лягушок – ні. Саме не цілком, а... Так, ще. Так. Я все виграла, я їм лягушек. Живим, живими. До речі, кажуть, що вони на смак як курка. Да, реально, вони на смак як курка. Як куриця. Так. Цікаво. Так, а хто б получиться? Можна розводити лягушек вмісто куриць? Може бути. Хто б міг сказати? Вони вам яйця несуть, а не п'явок. Так, хтось може хоче спробувати. Чи може уліток? Ау. Ну, знаєте, це вважається дуже таким ділокатесом у Франції, ну, насправді. Знаю, щодо уліток, але ось кажу, що лягушки – це схоже на курятину, але мені все одно якось важко було б її заїсти. А я її їла, дуже смачно, курицю. Цікаво. Так, добре, йдемо далі. Коли з'явилось перше метро у Франції? Червоне – кінець 20-го століття, блакитний – початок 20-го століття, століття зелене – початок 19-го століття, жовтий – кінець 19-го століття. Тут треба поміркувати. Так. Це кінець 19 століття. А я 20-го написала. Нічого страшного. Так, це просто вікторіна. Так, хвилиночку, в нас... Мені здається, якраз я знаю, хто повернеться зараз, бо нас клима вибило, і я думаю, що він зараз під'єднеться швидко. Добре. Клим, якщо в тебе не вийде під'єднатися до Кахуту, то ти можеш просто писати мені в чат, наприклад, відповіді, як це роблять інші. Давайте почекаємо хвилинку і будемо продовжувати. Добре. А хто-то із учителів в ту гру грає чи ні? Хто-то із учителів із цих організаторів грають в цю гру теж? Ну, мені, до речі, іноді... Ми, якщо що, не вчителі, ми тютери, так, це трошки різне. Так, ну, мені іноді, там, мій вчитель історії іноді робить таке, але взагалі, таке рідко бачите. Я думаю, що, може, вас в школі, може, пізніше будуть також робити, ну, або, може, не Кахут, а щось схоже на таку вікторину, бо є інші ще вікторини. Бо, наприклад, в нашій школі також. Також вчитель по історії робить. Так, коли тебе вступне.
Можна писати в чат або сказати. Наступне запитання, яке буде? Не пам'ятаю. Але у нас ще 6 запитань, то ми взагалом усе встигаємо. Так. Так, так. Ну добре. Давайте йти далі, бо ми можемо... Так, 25-те запитання. Що є найбільш відвідуваною пам'яткою Парижу? Тут таке складне питання, ми казали про це. Червона Ейфелева вежа, жовта Діснейленд, блакитна Лувр та зелена музей Орсе. А вони Діснейленд. Так, там аж 13 мільйонів людей тут відвідують його. Так. А який аксесуар найчастіше купляють у Діснейленду? Червоний – ріг єдинорога, блакитний – чарівна паличка, жовте – вухо кролика та так, зелене – вухо Мікі Маус. Навіть не встигла договорити. Молодці. Хотіла б собі такі придбати? А я б ні, я б ріг єдинорога. А може хтось хоче, наприклад, Мікі Маус, там, де з бантиком? Ні, я не хочу ні? це. Ну, я б не відмовилася. Так, 27-ме запитання. Яка висота Ейфелевої вежі? Ми про це не казали, але на вашу інтуїцію, то може які знання. Червона – 200 метрів, жовта – 500 метрів, блакитна – 300 метрів та зелена – 250. Це така інтуїція. Написала Ульяна. Так, я бачу. Правильно, 300 метрів. Там десь 312, мені здається, але я вирішила округлити. Так, ну вона така, дуже висока. Так, у Поліни Страйк, дуже добре. У Діснейленді немає пожарного депо. Блакитне правда, червоне неправда. Це неправда, воно є. Так, і я і знаю. Там якраз з нього було видно світло у кімнаті. Так, якраз. Там якраз поряд. Ви всі що пам'ятаєте про це? Я хотіла сказати, во всіх вежах всяких є балони спеціальні. Угу, так. Так, наші біля Лувру стоїть скляна піраміда. Червона – це є Лувр, жовта – захотілося, блакитна – це давнина поваги єгиптянам, це зелена – це посуд. Правильно, це давнина поваги єгиптянам. Я так це знала, хотіла сказати, але не забралась. Ну, нічого. Так, останнє запитання. Заборонено фотографувати Ейфелеву вежу вночі. Блакитне правда, зелене. Ой, так, блакитне правда, червоне неправда. Так, це теж інтуїція, таке часто кажуть в інтернеті. Але це таке спорне питання, мені здається. Я догадаюся. Це шоу інтуїція. Не так. Ну так. Хто виграє мільйон? Я гадаю, що виграє мільйон. Тут є багато фотографій. Я знаю оцей. Ну так, тому це таке складне питання, але я не буду говорити. Взагалі, зараз я відповім на ваше питання. Так. Взагалі, був такий закон, що заборонено, тому що це якось пов'язано теж з давниною, з повагою, з таке інше. Але дуже багато людей фотографують, і зараз, мені здається, може не така повага до цього. Або відмінили цей закон. Можна я розкажу один факт? Так. Давай. Тому що оце світло, воно дуже-дуже багато коштує. Ну, я не знаю, як там ще якісь факти є, але я пам'ятаю, що так. Так. До речі, про Ейфелеву вежу. Я не пам'ятаю, ми казали цей факт чи ні, але її хотіли знести. Вона мала простояти декілька років, а після цього її хотіли знести. Але після цього, як ви бачили, що дуже багато туристів туди приїжджає, її вирішили залишити. Хто, до речі, знає, звідки взагалі, може це подарунок, або самі французи це вирішили побудувати це? Ну, там був якийсь конкурс на найвищу вежу.
Мабуть, але наскільки я знаю, то або це був подарунок король від Америки. Я хотіла сказати, або в старину король Франції захотів це побудувати. Ну, вона трохи пізніше з'явилася. Так, наскільки я пам'ятаю, то це був подарунок від Америки, тому що Франція подарувала статую Свободи. Вони так обмінялися подарунком. Я десь чула таку інформацію. Ну, взагалі, статуя Свободи була не для Америки, а там для когось іншого. Ну, був. Так, значить так, але зараз вона і потім перший передав. А зараз у нас подіум. Так, на третьому місці у нас Поліна. На другому місці у нас Бобринатор, добре. Та на першому місці Барабан Андрій. Молодці, вітаємо. А хто така є ота, типа, Олена Уелдень? Що? Хто це такий на першому місці, назва його яка? А я не знаю, хто у нас так підписаний. Це я. Добре, давайте домовимося, що ми підписуємося, як у Зумі, нам так буде простіше. Так, добре, я завершаю демонстрацію. Ви усі молодці, навіть якщо написали так відповіді, або там зайняли не перше місце. До речі, ось мене якраз питання. Я на четвертому, але я постійно була на третьому. Ну, нічого. Ось, як вам взагалі краще? Як вам? Мені дуже сподобалася вікторина. Супер. І теж. А яку країну? Я не і не грала, але все одно я відповідала і писала. А яку Україну ви хотіли б відвідати на наших заняттях? Може, ще якась наступна буде? Японія чи Китай? Знаєте яку? Я хочу сказати яку. Яку? Космос. Космос. Це така країна, це на нашій планеті. Я хотіла подивитися країну «Чорна дира». Так, ну добре, поки в нас є ще Китай та Японія, може ще якісь країни? Ну, я думаю, те, що Корея. Тому що моя сестра дуже любить Корею. Можна Японію? Я обожнюю Японію. Я їм суші з Японії. Так, а я не їм морепродукти. Я їм морепродукти. А знаєте, що у мене алергія? На шоколад. На шоколад. На саме на що я в мірі. Капець. І все одно я його поїдаю, пожираю. Я зараз бачите, люблю шоколад, але мені його не дозволяють їсти, тому що в мене вже... Бачите, в мене тільки шоколад красніють. Так, зрозуміло. Добре, а вам вікторину у наступний раз робити складніше? Да. Так. На середній рівень можна? Ну, я думаю, це і є середній, це я роблю вікторину, тому я так... Знаєте, який найвищий? Ну, ми спробуємо. Можна сказати, на всі третій вопросу правильно відповідати. Вікторині дуже складно було. Так, ну, тому вам потрібно запам'ятовувати якісь факти та уважно слухати нас, щоб правильно відповідати. Так. До побачення. Гарного до побачення, так, можна вже до побачення. Виходити. До побачення. Так, у вас через пів години буде про мистецтво. Так, також буде. Пока-пока. Пока-пока. Так, усім пока.